Зазвичай зарядка ось така на 140 Вт, коли вона багатопортова, вона коштує дуже багато грошей. Але не ця. Це в нас зарядник, от покажи, будь ласка, який він красивучий. Цей зарядник – це 140 Вт, ган-зарядник, безпечний ган-зарядник. При тому, що він має, знаєте, унікальні можливості переробки з настільного заряднику чи настольного у такий зарядник з таким подовжувачем. Тобто ви можете його замонтувати у стіну, взяти потім, від'єднати оцей штепсель, під'єднати отаку штукенцію і просто зробити його і під'єднати десь у розетку внизу. А на столі у вас буде стояти ось такий акуратний блок на 6 портів. На 6 портів швидкої зарядки з Power Delivery 3.0, з QX Charge 5, і при тому, що в ньому навіть немає поганих пульсацій. Тобто цей зарядник, знаєте, чому я кажу, навіть немає, бо усі звикли, що якщо зарядник коштує дешево, а він для цього зарядника, для його можливості, коштує дійсно дешево. І ми в опису під цим відео закинули вам посилання, щоб ви могли перейти, подивитись на ціну і зрозуміти, що за ті гроші, які він коштує, 140 Вт на 6 портів з індикацією ви не знайдете, при тому, що комплект просто шикарнючий. Ви можете сюди під'єднати для будь-якої країни ось такий штепсель, це по-перше. По-друге, там є ще й дріт швидкої зарядки, досить якісний. І по-третє, він зроблений з тугоплавкого матеріалу, який плавиться плавиться аж після 750 градусів по Цельсію. І у вас виходить таке, що це ган-зарядка, вона безпечна. Є в нас захист від овервольтажу, оверамперажу, від перегріву, від короткого замикання, від перезаряду пристрою, який ви заряджаєте їм. І при тому, що є ще від низького вольтажу, бо це теж погано, бо пристрій почне віддавати більше ампери, почне грітися. І це дуже-дуже класний варіант захисту. Що ми сьогодні з вами робимо? Ми його розпаковуємо, по-перше, дивимося, скільки він коштує, розпаковуємо, тестуємо усі порти на протоколи швидкої зарядки, звісно, розраховуємо розклад цих портів, скільки при багатопортовому заряджанні, при двопортовому, трьопортовому, і скільки реальних ват видає кожен порт. Ми зможемо це перевірити, також перевіримо з вами пульсацію. Ну що, на каналі Технозон Україна. Поїхали! І так ми бачимо ціну 43 бакси, 42,69 мінімальна комплектація. Тут різний набір насадок. Бачите, деякі насадки коштують трохи дорожче, деякі дешевше, але у комплекті йде дріт. Ми зараз з вами подивимося, я зараз розпакую. Звісно, давайте подивимося, що вони заявляють, а ми перевіримо те, що вони заявляють. Те, що це ган, це дуже-дуже добра технологія. І вони тут відразу пишуть, що підтримується QX Charge 5, Power Delivery 3, PPS 3,3 вольт до 21 вольт 5 ампер, і, звісно, є підтримка FCP, SCP і тому подібне. На Type-A вони пишуть про заявлені QX Charge 2, QX Charge 3 і про інші, наприклад, вони тут не пишуть про МТК і все інше, але ми це теж перевіримо зараз за допомогою наших тестерів. Розклад заряджання вони не пишуть, але ми знаємо розклад. Вони тут пишуть про USB-C на USB-C 2 по 65 Вт. Це правда, тобто 65 плюс 65. Це на 2 порти. На 3 порти відразу кажу 65, 35, 45 і 30. Отак буде 65, 45 і 30. Type-A не впливає на порти, воно все падає у низькі протоколи. Тепер QX Charge 5 – це дуже добре, це дуже класно, але чи витримує він 100 Вт? Ми також зараз перевіримо потужність і багатопортовість. До речі, якщо ви не вірите, що я використовую, то, будь ласка, вам відосик, оце я вам показую. То, будь ласка, я заряджаю зараз 3 своїх смартфона, камеру, і камера вже зарядилася, 0 показую, а смартфони заряджаються. Тож я використовую саме зараз цей зарядник для себе. А тепер далі, LED-дисплей. LED-дисплей прикольний. Є одна кнопка, але вона навіть, знаєте, багатофункціональна. Ви можете, давайте я вам зніму, мабуть, цей момент.
Давайте тут познімаю вам. От знімаю відосик. Ви, якщо затискаєте, то воно вимкнеться повністю. Бачите? Можемо, зараз вмикаємо Power. Ви можете, там, наприклад, 2 рази тапнути, у вас буде перепідключення. Потім можна вимикати, наприклад, ті порти, які не використовуються. Бачите? Він 0, і вони вимикаються просто-напросто. І це прикольно. Тобто оперувати можна. Далі ми бачимо, що це GAN-технологія, і це дуже добре. Знаєте чому? В них, по-перше, вони зробили безпечний дуже сам по собі корпус. Він витримує до 750 градусів антифаєр, цей матеріал, як вони пишуть, противоспламеніння. І, звісно, що саме GAN-зарядки, вони безпечні у плані там перезарядки, овервольтажа, омперампеража, там короткого замикання, перегріву, електромагнітних імпульсів, низького вольтажу, бо це також дуже важливо, бо коли наднизький вольтаж і деякі пристрої, воно не пропускає на батареї, бо починається ампераж завалювати, вони починають грітися, і це може визвати возгорання. Тому це також важливо. Далі вони тут про розклад пишуть, що 65, 45, 30, так як я казав, що це 140 Вт максимально, тобто кожен з портів дає по 100 Вт, і кожен портів Type-A дає по 30 Вт максимально. А чи правда це, чи ні, зараз пішли перевіряти. Давайте, мабуть, вже розпакуємо її, бо вони тут показують, що якийсь інший зарядний пристрій. Нас цікавить саме цей Eldanio. Ну і що стосовно розпаковочки. Дивіться, Super Fast Charger, бачимо 1,5 метра дріт виносний, 140 Вт GAN і Eldanio модель A614 OC чи A614 0C. Тут вони пишуть розклад, те, що ми з вами вже прочитали, і як монтувати ці штепселі. Давайте відкривати. Гарно зробили, бачите, отвір для відкривання плівочки. Знімаємо плівку. І що саме цікаве, дивіться, давайте. Опа. А тут в нас багато чого намальовано. А що далі? Як це відкривати? От вже ж наробили коробку, мабуть, десь збоку. Ага, ось воно як відкривається. Відкриваємо. Витаскуємо. А тут, слухайте, тут ще воно запаковано нижче. Так, ми бачимо 2 коробочки. Одна з самою зарядкою, друга з аксесуарами. Давайте почнемо з самої зарядки. Відкриваємо Super Fast Charger, GAN Plus. Ох ти, як красиво. Тут потрібно... Слухайте, воно не витягується, мабуть, із-за плівки. Плівка фіксує. Ага, так. Давайте знімати. Ні, так я його не витягну. Плівочка зафіксувала. Давайте знімемо плівочку, а потім подивимось. Ох і плівка, слухайте, що це за плівка така? Ніфіга собі, вона не рветься повністю. Давайте знімати. Знаєте, на всі гроші називається. Плівка на всі гроші. Так, знімаємо плівочку. А от тепер воно зніметься. Давайте спробуємо. Оп! Знялось без питань. Це змінні в нас самі по собі штепселі. Тепер дістаємо, що в нас тут є у комплекті. Стосовно мого комплекту, в мене є отакий євро. Він просто ставиться, просто знімається. Ось такий англійська є в нас. Так, далі. Ще в нас, бачите, просто ставимо європейську. І це в нас wall mount варіант. Тобто, коли його можете вставити у стіну, коли він буде висіти, в нас ось, будь ласка, кнопка натискається, є екранчик, 3 порта Type-C, 3 порта Type-A. Давайте увімкнемо, подивимось, як у нас екранчик. Є ініціалізація екранчику. Давайте вмикаємо. Є ініціалізація екранчику. Тест проходить воно. І бачимо вати. Тепер в нас є виносний кабель. Ось такий. Зараз. Слухайте, він досить товстий. І не буде супротиву ніякого. Опору. Давайте так. Буде малий опір. Давайте від'єднаємо цю штукенцію. Тепер відкриваємо сам по собі конектор дрота. Слухайте, все так продумано. Це в нас конкретно вдягається на сам по собі зарядник. Дивіться, як це прикольно зроблено. А сюди вмикається штепсель. І вмикається у розетку. І також у нас він працює як варіант настільний. Так, тепер в нас є дріт Type-C, Type-C. Досить прикольний, нормальний матеріал.
Він швидкої зарядки з плетенням, такий плетений, плетене покриття. За дріт вельми дякую, дуже якісний дріт, і, в принципі, більш нічого цікавого про нього сказати не можу. Зараз ми з вами перевіримо, мабуть, стандарти швидкої зарядки, які підтримує кожен з портів. Давайте почнемо з Type-C 1. Quick Charge 3 до 12 вольт. FCP 12 вольт, SCP 20 Вт 12 вольт, AFC 12 вольт, SFCP, AFC 12 вольт, SFCP, ну давайте так, чекаємо далі. МТК PE 2.0 є, це дуже добре. І в нас є Power Delivery 3.0, 100 Вт PPS Quick Charge 5. Зараз давайте подивимось, що конкретно з PPS в нас підтримується у Power Delivery. Натискаємо, бачимо від 3,3 вольта до 21 вольта 5 ампер. Все добре. Давайте наступний порт. І бачимо приблизно все те саме, тільки тут вже Quick Charge 3 до 20 вольт, не до 12, FCP 12 вольт, 20 Вт SCP, AFC є до 12 вольт, SFCP, МТК PE 1, МТК PE 2.0 і Power Delivery 3 все той самий з Quick Charge 5, з PPS. PPS такий самий 3,3 на 21 вольт 5 ампер. Це дуже добре. Давайте третій порт чекаємо тестування. Quick Charge 3 20 вольт, FCP 12 вольт, SCP 12 вольт 22 Вт, AFC 9 12 вольт, SFCP, МТК PE1, МТК PE 2.0 і Power Delivery 100 Вт, PPS Quick Charge 5. Дуже-дуже добрий. Так, далі ми тестуємо з вами порти Type-A. Ага, вони вимикаються, не дає нам достатнього живлення. Зараз візьмемо, зараз візьмемо інший тестер. У нас і такі є. Так, вмикаємо інший зарядник. Використовуємо інший тестер з портами, з детектором портів. Samsung HFC 12 вольт, Huawei FCP 12 вольт, SCP 12 вольт 22 Вт. І що у нас? Quick Charge 3, Quick Charge 2, Quick Charge 2 12 вольт, Quick Charge 3 20 вольт. Є підтримка максимально. Вмикаємо інший порт. Все те саме практично. Давайте по Quick Charge. Тільки тут 12 вольт Quick Charge 3. Є різниця деяка. Далі третій порт. І все те саме, окрім Quick Charge. Ні, все. Він не дає вже нам детектувати, але все те саме практично. Давайте спробуємо потужність портів зарядки. Вмикаємо Power Delivery. Давайте на Type-C 1. Вмикаємо 20 вольт, давайте 20 вольт є, і даємо навантаження. Він спокійно тримає 100 Вт в однопортовому режимі. 100 Вт. Спокійнесенько, будь ласка, що тут, що тут. Тут розфокус трохи. 100, тут 102 із втратами показує, 100 Вт. Чесний порт. Спокійно тягає. Давайте другий порт вмикаємо. І другий порт показує також скільки там, 101 Вт, будь ласка. І тут також показує 99, 100, 102, тобто з урахуванням втрат. 102 Вт максимально ідеально тримаючий порт. Далі в нас порт інший є. Тут також підтримка тих самих протоколів. Вмикаємо 20, все перемкнуло, вмикаємо 20 вольт і даємо навантаження у 100. Ага, стоп, дуже швидко дав. Давайте перемкнемо. І даємо навантаження. Давайте 100 Вт ми повинні отримати. Спокійнесенько, 103 Вт він тримає. Ідеально. Добре, з портами Type-C все зрозуміло, вони чесні. А тепер давайте перевіримо Type-A. Тестуємо на порту 1. Так як тут було Quick Charge 3 12 вольт, зараз подивимось, скільки він максимально зможе витягнути до обмеження. 12 він пройшов, 13, 14, 15, 16, 17. Так, обмеження в нас 17,9 вольт. Зараз перемкнемо його. Він все не реагує, у захист пішов. Це добре, що захист є. Тепер тестуємо саме потужність з урахуванням максимального вольтажу, який ми зараз досягнемо. Бо під навантаженням відійшов тільки до 17 вольт, але було заявлено 12. Це дуже цікаво. Те, що порти мають прям, знаєте,
більший запас. Ну, от бачите, ми до 20 вольт спокійно дійшли на першому Type A, і 33 Вт було піково, 32 тримає. 30 Вт стандартно, стабільно тримає, спокійнесенько, тобто те, що було заявлено. Ну, там 29 з урахуванням втрат. Давайте другий порт Type A. Тут ми повинні досягнути чесні 20 вольт без обмежень, бо в ньому було заявлено. 20 вольт тягнемо вверх і бачимо, скільки в нас? 17, 33, 30, 4, 37 Вт. Так, заявлено 30, але він має запас потужності у 37 Вт. Це дуже добре. Давайте третій порт. Третій порт, він спокійно досягає 19-20 вольт, спокійнесенько досягає. І давайте дамо потужність трохи навантаження. 37 Вт спокійнесенько. Тобто, в нас усі порти, більше 37 Вт, він вже вирубається. Тобто, в нас усі порти чесні. Тобто, як вони заявляли, так воно і виходить. І виходить, що в нас при однопортовому заряджанні кожен з Type-C видає по 100 Вт, кожен з Type-A видає більше 30 Вт. При багатопортовому заряджанні на два порти Type-C видає по 65 Вт, Type-C 1, Type-C 2, при трипортовому 65, 45 і 30. Type-A там грають свою особливу іншу роль. А тепер далі. Що стосовно пульсацій. Пульсації в нас у межах норми, ніяких шкідливих пульсацій немає. От заряджається мій смартфон швидкою зарядкою і спокійнесенько він тягає. Ніяких проблем з пульсаціями у цих зарядників немає. Тож, знаєте, що саме цікаве? Що я можу вже проходити та робити висновки. За ці гроші вийшла дуже прикольна зарядка. У якості висновків скажу, якщо вам не потрібен зарядник якийсь для якихось там ноутбуків по типу MacBook Pro з Power Delivery 3.1, і щоб він коштував, в принципі, нормальні гроші, то цей зарядник, він є топовим. І я не те, що його рекомендую, я просто його використовую сам. Я купив цей зарядник після останнього топу, коли я робив цей топ, я збирав інформацію про рекомендації, і цей зарядник був у рекомендаціях мирових, світових. І я взяв його собі, я не пожалкував. Так, в мене є зарядники Югу з Power Delivery 3.1, є Югрин з Power Delivery 3.1, і це просто топові зарядники. Наприклад, той самий Югрін на PD 3.1 140 ватний, він просто божественний, але він і коштує близько 100 баксів. А цей, ви бачили ціну. Рекомендації мої є. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.